Національна спілка письменників, Ніна Шиварська. Дорогий Владлене Кузьмичу, ми з вами знайомі майже четверть століття. Я хочу вам насамперед подякувати як журналістка за ті чудові десятки-десятки програм, які ми записали з вами на Українському радіо. Я хочу вас привітати як і директор будинку письменників від Михайла Олексійовича Сидоржевського, голови спілки письменників. Тут привітання, прочитаєте. Владлене Кузьмичу, нам не зашкодить нашій творчій дружбі ніякі повіді, війни. За цей рік ми з чудовими письменниками, які в цьому залі зараз присутні, підготували три альманахи «Нескорена Україна». І в кожній книзі по кілька сторінок ваша поезія. Сьогодні прозвучало, скільки красивих пісень у вашої пісні «Золоте серце». Спасибі вам. Сьогодні таке свято велике. У вашої пісні, вибачте, я так хвилююся, хай Господь дає вам сили на всі добрі справи. І з вірою, що ще багато-багато в нас буде і творчих вечорів, і презентацій, і зустрічей. Хай береже вас Господь. У вашої пісні. Владлене Кузьмичу, бачите, жінки хвилюються. Дорога громада, ми хочемо нагородити почесною грамотою Міжнародного благодійного фонду національної пам'яті України нашого побратима Ковтуна Владлена Кузьмича за активну громадську діяльність та вагомий внесок у справу відтворення національної пам'яті, збереження і примноження національних цінностей України. Я подзвонив Ігорю Рафаїловичу Юхновському, герою України, який має ось 1 вересня 98 років. Кажу, Ігорю Рафаїловичу, дозвольте поставити ваш підпис для Владлена Кузьмича. Хто він? Кажу, він прекрасний громадський діяч. А ще він пише пісні чудові. Це дуже добре. А ще він збирається чистити малі ріки України. Ну, тоді питання нема ніякого. Дай Боже, Владлене Кузьмичу, щоб ми з вами не рахували своїх років. Багато писали, багато творили, багато робили добра для України. Ось наша велика черкаська громада. Ось члени спілки письменників України. Українські митці, ми з щирою повагою і щирою любові до вас і щирою надією, що ми ще зробимо багато-багато гарних речей з вами. І ви будете членом спілки письменників обов'язково. Шановний Володимире Кузьмовичу, дозвольте від імені Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади від секретаря міської ради Віталія Сергійовича Мацюка привітати вас щиро з вашим ювілеєм, побажати вам саме головне здоров'я і перемоги. Владлене Кузьмичу, прийміть від нас річку Рось і надіємося, завдяки вашим зусиллям вона буде не тільки на полотні. Так. І я горда, що я народилась на Теребці, ви знаєте. Дорогий Владлене Кузьмичу, вам щирі вітання і уклінна вдячність за ваш талант, за ваше творче мудре слово і за вашу працю подвижницьку від коледжу, від корсунчан, від депутатського корпусу. Дякую. Шановний Владлене Кузьмичу, прийміть вітальну адресу від глибокою пошаною та повагою від Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади, де кожне слово – це повага до вас, до вашого слова, до ваших справ, з побажанням вам здоров'я на багато ще років у нашій мирній, переможній Україні. Ми коротко
спілка жінок міста Києва, тому що Владлен Ковтун є вже, мабуть, 30 років членом нашої спілки. Чого чесно? Активний член. І сьогодні тут багато членків нашої спілки, і жінок, і чоловіків. Ви чудова людина, талановита. Але ми знаємо, що ви гарний винороб. Ви в себе вирощуєте вино, тому ми вам даруємо цю гарну. І на наступний ювілей ми чекаємо від вас вина. У нас ще є подарунок. Перший заступник Ірина Руденко, вона ще й головний редактор, підготувала для вас. Іра, покажи. Це те, що ви любите, це те, що ви поважаєте, це атлас, який створила я, правда, декілька років тому, називається «Шляхами великого Кобзаря». Владлен Кузьмич, тут вся наша Україна, всі ті малі річки, які ми будемо з вами захищати і берегти, тут ваша улюблена Черкащина, тут не тільки Черкащина, тут мій улюблений Шевченко, який, виявляється, був теж геодезистом і картографом. Дарую, а це до нас спілки додати. Дякую всім, хто прийшли на наші свята. Владлен Кузьмич, ми іскренні вас поздравляємо. Наша сім'я, Федерація хокейного турніру України, я як президент Федерації хокейного турніру України, поздравляю вас, нашого наставника. Сьогодні я вас новим відкрив, нового чоловіка. Я вас таким не знав. Ви прем'єр для нас і для нашої всієї Федерації. Ви нам нужны еще на много-много лет. Давид Кузьмич, ви сьогодні всі бачили, який він творчий людина, ми все це знаємо, але я хочу, щоб всі знали, що він не тільки творча людина, а ще дуже спортивна. Ви більше 30 років керуєте нашим хокеєм, я хочу, щоб ви ще керували стільки сил, вас було на багато років від нас. Знаєте, коли йдеш на творчий вечір майстра поетичного слова, якось прийти без книжок, ну, не солідно. І ми там пару книжок принесли, і одна з них – це «Безсмертна Енеїда» Івана Котляревського. І так кортить перефразувати слова класика і сказати «наш Владлен, наш парубок моторний, і хлопець хоч куди козак». Нехай так і буде. Владлен Кузьмич, спортивна тема. Я продовжую спортивну тему. Владлен Кузьмич така потужна людина, але він також у своїй скромності не сказав, що він засновник футбольного клубу «Фортуна», якому в цьому році 30 років. Футбольний клуб «Фортуна» випустив спеціальний еліксир для вас. Тут написано 30 років «Фортуні» – це вам. Але друге ще. Владлен Кузьмич – волейболіст. Асоціація ветеранів волейболу України. Він нема Іванова олімпійського чемпіона. Вручаю вам, вибив пам'ятник, 23-й асоціації 30 років. Це перше. А друге? Я з Володимиром Кузьмичем граю в волейбол, вже грав в волейбол 30 років тому. Отакий він був у молодості, отак він грав.